Запоріжжі 16-18 січня відбудеться перший всеукраїнський фестиваль бітломанів «Let it Beatles». Захід планується з розмахом, відкриють пам'ятник Джону Леннону, а також протягом 3 днів зі сцени лунатимуть кавер-версії відомих хітів Beatles. Try to see it my way. Do I have to keep on talking till I can go on? Дженніфер Лопес вирішила продати один із своїх особняків у Каліфорнії. З її ділянки відкривається панорамний вид на долину Сан-Фернандо і гори Сан-Габріель на горизонті. Ціна за будинок співачки – 12,5 мільйонів умовних одиниць, при житловій площі – більше 1500 квадратних метрів. Актриса Кетрін Зета-Джонс продемонструвала справжній голівудський шик, з'явившись в аеропорту Нью-Йорка. Для виходу на публіку актриса обрала аутфіт у ретро-стилі. Нерозлучні подруги і колеги по знімальному майданчику 42-річна Пенелопа Круз і 50-річна Сальма Хайек часто позують разом, радуючи своїх шанувальників спільними селфі. На цей раз мексиканська та іспанська актриси вирішили показати, як виглядають без косметики. Така відвертість та сміливість захопила користувачів мереж, які не скупляться на лайки і в цілому більше 200 000 разів натиснули на заповітну кнопку.